Слава Україні! Противник займає рубіж оборони, ВОП, лінія окопів 1, посадка 2. А вже піхота, яка буде заходити з флангу, вона буде зачищати всю посадочку. Хорошо. Зараз ми їдемо на рекогностировку, подивимося місцевість. Бехи виїжджають сюди і починають косити цю посадку отак. Впритик. А наша задача – рознести цей укріплений район. Вишився все. На горбах хтось є? Не такі, як там двіс, да? Зараз в районі, де оборону тримає противник, ми спостерігаємо рух теплових сигнатур. Близько 10 чоловік окопуються, метушаться. Виявили противника. Зараз відправляємо пташку зі збросу. Прийом. Подимай! Побачили оператора дрона. І саме туди вийшло скинути ймовірну гранату. Але використовуємо навчальні підручні засоби, щоб нікого не травмувати. Так, у вас, давай. Струмгово. Слава Україні! Вільно. Значить, мета майже досягнута. Це особовий склад з різних підрозділів, з різних військоматів. І на почках проводили злагодження відділень, злагодження зводів з використанням бойової стрільбою. І на навчаннях, і коли є бойові завдання, є якісь певні моменти, певні заминки, затримки. Я вважаю, що відпрацювали всі на оцінку добре.